Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам, силам оборони України і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день у студії 24 каналу, новий інформаційний ранок. З вами буду я в найближчі дві години, Андрій Дрозда. Разом будемо обговорювати найважливіші, найактуальніші події, новини сьогоднішнього дня. Розпочинаємо, звичайно, сьогоднішній день невесело. Інтонації у нас, скажімо так, цілком визначені вчорашніми подіями, російським жахливим ракетним обстрілом по Києву, Кривому Рогу та інших українських містах. На жаль, до кінця минулої доби ми підраховували якраз наслідки, якраз з'ясовували наслідки цього обстрілу, підраховували кількість жертв, загиблих, поранених, оскільки дійсно рятувальні пошукові роботи тривали. Вони фактично і всю ніч до ранку, якщо ми говоримо, зокрема, про Київ. От і на ранок маємо повідомлення про те, що, на жаль, ще збільшилася кількість загиблих внаслідок російського терору, російського удару, зокрема, по Києву. Але про все по черзі. Сьогодні ми будемо говорити якраз і про реакцію світу на цей терор Росії, які були заяви, власне, сказані і з боку, зокрема, лідерів західного світу, європейських країн, Сполучених Штатів, інших, скажімо так, континентів і частин світу, як реагував світ на цей жах, який влаштував Путін учора і його поплічники, якраз організувавши, влаштувавши ракетну атаку і обстріли Києва та інших міст. Крім того, будемо говорити і про міжнародні важливі події. У Вашингтоні сьогодні розпочинається саміт НАТО, ювілейний саміт, важливий саміт для України, ну і важливий він і для президента США Джозефа Байдена, який фактично має можливість дещо виправити свою ситуацію після провалених дебатів проти Дональда Трампа нещодавно. Якою буде заява Байдена на цьому саміті? Вже анонсовано також зустріч Джозефа Байдена і президента України Володимира Зеленського. Про все це будемо говорити сьогодні. Окрім того, маємо цілком, скажімо так, оперативні гарячі новини з цієї ночі, адже українські безпілотники атакували Росію доволі таки масовано. Лише на рівні Міністерства війни Росії заявлено про майже 40 дронів, які атакували різні російські регіони, горять нафтобази, лунають вибухи біля воєнних різноманітних об'єктів. Ну і серед, власне кажучи, таких значущих подій світової політики, європейської політики, маємо спроби Віктора Орбана і далі фактично просувати свою повістку, своє бачення того, як потрібно спілкуватися із Росією, з країною-терористом. І Орбан у цьому випадку навіть лист зорганізував до керівних органів Європейського Союзу. Ну, а сам, власне, бункерний терорист і злочинець Путін зустрівся у своїй дачі у Росії біля Москви із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. І це ще одна така спроба російської влади, принаймні, якось створити видимість відсутності блокади і маргіналізації Путіна у світовому політичному колі і полі. І, зрештою, є такі, бачимо, окремі доволі важливі політичні діячі і лідери із країн, зокрема, блоку БРІКС чи об'єднання БРІКС, які готові з Путіним зустрічатися і до нього в гості їздити. Про це не будемо говорити трохи згодом в нашому ефірі, але почнемо якраз сьогоднішній наш ранок і день із огляду, власне, наслідків вчорашнього масованого ракетного удару Росії по Україні. Як ми знаємо, у столиці України, в Києві, а також у Кривому Розі сьогодні оголошено день жалоби, день пам'яті за загиблими внаслідок вчорашніх жахливих російських ударів. Хоча загалом можна сказати, що цю жалобу сьогодні переживають усі українці, і фактично цей день жалоби можна було би оголосити в кожному місті і регіоні нашої країни, оскільки вчора абсолютно страхітливі події ми усі разом пережили. Зрештою, щось подібне за ці більше як 2 роки вже траплялося, але цього разу особливо вразило всіх, що російська ракета була спрямована, зокрема, і на дитячу лікарню «Охматдит» у центрі Києва, фактично, і за наслідками цих обстрілів по Дніпру, Кривому Рогу, Києву та інших наших містах, Краматорську, Покровську, вчора були випущені ракети. Сумарно, загалом, хоча страшно взагалі це слово «сумарно» вживати у такому контексті, так, загалом всього загинуло 37 людей, 37 осіб. Це до кінця минулої доби була така інформація. Вже сьогодні на ранок
ця страшна статистика іще змінилася. Вчора Державна служба з надзвичайних ситуацій надвечір повідомила про 33 загиблих, 22 з них у Києві, 11 в Дніпропетровській області. Перш за все йде мова про Кривий Ріг, і поранено було близько 170 осіб загалом по всіх містах, які росіяни обстріляли своїми ракетами. Однак згодом президент Зеленський вже пізно ввечері, майже опівночі, повідомив про те, що щонайменше 37 людей загинули внаслідок російських обстрілів. Серед них і троє дітей. І дійсно понад 170 зазнали поранень, серед них 13 людей. Як ми знаємо, під обстрілами у Києві, зокрема, опинилася дитяча лікарня Охмади, та ще уламки російських ракет впали на приватний пологовий будинок Ізіда у центрі Києва так само. І в Кривому Розі російські ракети влучили по адміністративних будівлях підприємства «Метінвест». І от зараз ми бачимо якраз кадри із лікарень, кадри з Охмадиту, де працювали вчора рятувальники і просто кияни розгрібали завали увесь день до вечора. Ну, а це кадри вже із Кривого Рогу, де по адміністративній будівлі «Метінвесту» прилетіли російські ракети. От є заява від компанії «Метінвест» про те, що загинули їхні співробітники вчора. І трагічна дата 8 липня для «Метінвесту» в календарі буде закарбована назавжди, як йдеться у цьому повідомленні. Внаслідок цинічного російського ракетного обстрілу цивільних і промислових об'єктів в Кривому Розі загинули наші колеги. Йдеться у повідомленні компанії «Метінвест». Висловлено співчуття також усім близьким, усім рідним загиблих. І також в «Метінвесті» заявили, що нададуть усю всебічну підтримку родинам загиблих. Не розкривають подробиць щодо кількості постраждалих у компанії «Метінвест», але за даними медіа йдеться про 10 загиблих людей і понад 30 поранених. І нагадаю, що ракета влучила саме в адмінбудівлю компанії «Метінвест» у Кривому Розі. Отакий жах переживали вчора у Дніпрі. Крім того, були удари по Краматорську, по Покровську. Вчора в Донецькій області голова Донецької ОВА Вадим Філашкін повідомляв про 3 загиблих чоловіків на підприємстві у Покровську. Так, це прифронтове місто, здавалось би, якраз Покровськ обстрілюють доволі часто, атакують, але тим не менше. Це ще один російський злочин, запуск ракети, удар ракетою саме по підприємству у Покровську. Де б не знаходилися українські міста, де б не були вони розташовані, близько до лінії фронту чи далеко від неї, зараз фактично вся Україна – це фронт, це поле бою. Це територія, власне, яку Путін атакує абсолютно безвідносно до того, де саме розташовані ті чи інші об'єкти, будівлі, яке їхнє призначення. Атакують, власне кажучи, як і транспортні підприємства, логістику, електропідстанції, так і просто житлові будинки і лікарні, як ми бачимо. І то в Києві також ракети влучили щонайменше по 2 житлових будинках, які були суттєво поруйновані. Солом'янський, Шевченківський район міста потрапили під такі обстріли, були обстріляні. От уже станом на ранок наші рятувальники повідомляють про те, що в Києві в ході розбору завалів, нічного розбору завалів у Шевченківському районі Києва знайдено тіло загиблого хлопчика, дитини. Ще одна дитина загинула внаслідок російського злочинного обстрілу, російського терору і удару по Києву. Отже, це Шевченківський район. Звідти, власне, вчора надходили повідомлення якраз про влучання російської ракети у житловий будинок. Просто жах абсолютний. Це якраз нові фото від наших рятувальників, вже опубліковані зранку. Якраз момент і процес розбору завалів в Шевченківському районі. І бачимо той будинок, який зруйнували росіяни своєю ракетою. Бачимо дитячі іграшки на місці, власне, цих руїн і влучання російської ракети. Абсолютний жах. Тут, власне, слів бракує, аби просто висловити те, що зараз ми усі переживаємо. І фактично кількість уже загиблих, якщо враховувати цю нову інформацію, оновлену інформацію від наших рятувальників, кількість загиблих загалом по Україні за минулу добу внаслідок російських обстрілів сягнуло 38 осіб. Ми ще почекаємо, власне, деталі від Київської міської військової адміністрації стосовно якраз цього епізоду. Якраз пошуково-рятувальних робіт будемо чекати уточнені деталі. І тим часом в КМВА повідомили, що внаслідок безпосередньо атаки на Охмадит, на дитячу лікарню,
відомо про двох загиблих і понад 50 постраждалих, понад півсотні людей постраждало внаслідок цього обстрілу, і двоє загинуло. Серед загиблих, зокрема, є і, як ми знаємо, медична працівниця, лікарка зі Львова родом. Про це вчора Андрій Садовий, мер Львова, повідомляв, що йде мова про уродженку Львова, яка працювала в Охмадиті. Вже є оновлена, бачимо, інформація від КМВА. Серед загиблих четверо дітей, повідомляє Сергій Попко, начальник КМВА, але, очевидно, це йде мова загалом по Києву. Інформація загалом по Києву, тому що якраз вже із оновленими даними від наших рятувальників за підсумками пошукових робіт, рятувальних робіт нічних, ми маємо от якраз цю оновлену страшну статистику, страшну інформацію про те, що ще одна дитина додалася до цього списку загиблих, списку жертв російського терору, російських обстрілів. Взагалі, навіть складно про це все оповідати і розказувати сьогодні зранку. Отже, якщо ми говоримо саме про Охмадит, то, як повідомляють у Київській міській військовій адміністрації, серед загиблих є лікарка, працівниця лікарні і родич одного з пацієнтів медичного закладу. Тобто, якраз саме діти у ході цього удару ракетного по Охмадиту, на щастя, не загинули. Але семеро дітей отримали поранення різної важкості. З них четверо ушпиталені, опинилися у лікарнях із пораненнями. Це ще не остаточні дані були, підкреслили у Київській міській військовій адміністрації, адже рятувальна операція все ще тривала на той момент. І от станом на ранок ми бачимо загалом по Києву оновлену ситуацію. По Охмадиту чекаємо на деталі. В момент ракетної атаки по дитячій лікарні там перебувало понад 600 пацієнтів, і щонайменше стільки ж працівників лікарні. І евакуація продовжувалася, власне, до пізнього вечора, оскільки дітей, пацієнтів, їхніх рідних, хто з ними перебував там постійно, переводили в комунальні лікарні Києва, в найближчі медичні заклади, які могли прийняти в екстреному порядку пацієнтів Охмадиту. І заявлено також, що повного руйнування зазнав корпус токсикології з відділенням хронічних і гострих інтоксикацій, де дітям проводять, зокрема, діаліз. Тобто, фактично, це пацієнти, ну, прив'язані до місця лікування, і будь-яке транспортування, їхнє переведення в інше місце – це великий ризик і стрес, і, безумовно, вплив негативний на стан здоров'я дітей. Це також супутні наслідки, невід'ємні наслідки цього російського терору і удару по лікарні. У старому хірургічному корпусі лікарні також вибито майже всі вікна, зазнали значних пошкоджень 2 хірургічні і 2 соматичні відділення інтенсивної терапії і операційний блок лікарні. В новому, зведеному лише нещодавно корпусі, пошкоджено 12 відділень, з них 8 хірургічних, 5 онкологічних, 2 реанімації, операційний блок, відділення радіології і променевої терапії. Втрачена також частина єдиної в країні онкогематологічної лабораторії. Єдиної в країні, підкреслюємо. Тобто ці наслідки, власне, удару по Охмадиту, їх навіть переказати, усвідомити, прийняти зараз важко. От і власне, будемо ще, очевидно, говорити не раз про цю тему і на цю тему, про реакції щодо ударів по Охмадиту, по Києву, по Кривому Рогу. Буквально за кілька хвилин до цієї теми повернемось. Зараз же оглянемо, що там на болотах відбувалося цієї ночі, аби трохи від цієї страхітливої теми відволіктися, але ми до неї ще будемо повертатися. Отже, на Росії цієї ночі, ну, ми, звичайно, бачили учора дуже багато кадрів того, як наші військові просто підписували снаряди різноманітні за Охмадит, так, і фактично завдавали ударів по російських позиціях із цим меседжем, із цим написом. Вчора ця подія, обстріл дитячої лікарні, вона вразила всіх, і ми бачили відео, де російська ракета крилата буквально під кутом 60 градусів летить прямо у лікарню, тобто це не були жодні уламки, не робота ППО, це був цілеспрямований, сфокусований, свідомий удар росіяна по лікарні, дитячій центрі Києва, і на це треба звертати увагу світу, тим паче є абсолютно всі докази, які це підтверджують. Вчора українське військо реагувало
реагувало на ці події. Якраз, власне, ми бачили масу фотографій того, як підписує дійсно міни, снаряди, різноманітні боєприпаси наші військові, от якраз словами «за Охмадит», «за дітей». І вчора також з вечора дуже багато дронів ударних БПЛА полетіло у бік Росії для того, аби атакувати там різноманітні об'єкти. Йде мова, зокрема, про удари по об'єктах в Білгородській області, в Курській області, Воронезькій, Ростовській і Астраханській області. Це ті регіони, про які офіційно навіть росіяни повідомляють на рівні свого міністерства війни. В так званому Міноборони Росії заявили про майже 40 збитих і перехоплених БПЛА на території Росії. Тут нас якраз цікавить географія ударів, тому що окрім якраз прикордонних областей Курської, Білгородської і, зокрема, Ростовської, ми бачимо і ті регіони, які трохи далі розташовані, Воронезька область і особливо Астраханська область, де в обох цих регіонах, Воронезькій і Астраханській областях, зосереджені російські авіабази, російські аеродроми, де базуються бомбардувальники, де ракетоносії базуються, ті літаки та авіація російська, яка атакує наші міста і ракетами, і кабами, і різноманітними такими повітряними засобами ураження. Власне, про влучання по цих аеродромах поки що ми не маємо достеменної інформації. Бачимо, що офіційно росіяни повідомляють про 5 БПЛА на територію Астраханської області, дуже багато дронів, понад 20 на територію Ростовської, ну і також менша кількість дронів атакувала інші області, загалом понад 40 дронів. Знаємо, що горить нафтобаза у Волгоградській області, це точно підтверджене влучання, воно ще вчора до кінця дня сталося, пізно ввечері вчора безпілотники атакували місто Калач-на-Дону у Волгоградській області Росії, і ціллю була якраз там місцева нафтобаза, наскільки яскраво вона палає, ми бачимо, тобто по нафтобазі прилетіло влучно, повторюсь, це місто Калач-на-Дону у Волгоградській області, південь Росії, і от українські дрони долетіли цілком, скажімо так, влучно до цього об'єкту. Місцевий так званий губернатор, представник злочинного кремлівського режиму Волгоградської області Андрій Бачаров повідомив про те, що дійсно нафтобаза горить, намагається ліквідувати пожежу. Для місцевих нібито немає жодної загрози, але також було влучання по електропідстанції, як повідомила місцева влада там у Волгоградській області, і зникло електропостачання у прилеглих населених пунктах. Бачимо, що і вночі горіла ця нафтобаза, очевидно, горіла і до ранку. Такі пожежі самі по собі, скажімо так, закінчуються через кілька діб буквально. Тобто це може горіти 2-3-4 дні, і, очевидно, станом на ранок росіяни все ще не загасили цю пожежу. Взагалі 10 вибухів нарахували місцеві мешканці близько 4-ї ранку. Тобто атака відбулася ще й на світанку, от і нафтобаза, власне, горить ще з ночі. От така інформація, власне, по місту Калач-на-Дону Волгоградській області. Така атака доволі масована по цьому об'єкту відбулася. В Білгороді тим часом нарікають на обстріли так само. Вчора там лунали вибухи. І, знову ж таки, місцевий так званий губернатор Гладков рекомендує вивозити дітей до літніх таборів, оскільки ситуація в Білгородській області з обстрілами не покращується. Чого б вона раптом мала покращитися? Тут треба запитати у Гладкова. Саме з Білгородської області Росія атакує Харківщину, українські території, зосереджує у Білгородській області свої війська, свої склади з боєприпасами, командні пункти та інші мілітарні різноманітні об'єкти і активи. І ясно, що по них прилітає. Прилітає не тільки по Шебекіну, але безпосередньо по самому Білгороду. І, власне, вчора цих обстрілів було доволі таки багато. Десятки вибухів нарахували місцеві мешканці. Ми не будемо вдаватися в деталі, скільки там вікон вибито, скільки автомобілів згоріло, або які об'єкти зачепило. Але атака на літ БПЛА, власне, на Білгород, вони були доволі таки масованими і тривалими, в кілька хвиль відбувалися. І от єдина реакція так званої влади місцевої, представників, власне кажучи, Кремля і Москви Білгородської області, це рекомендація виїжджати, вивозити дітей місцевим мешканцям. Більше нічим вони зарадити не можуть. Ну, є ще варіант, якщо ви мешкаєте в прикордонних районах Білгородської області, вивішуєте українські прапори, скажімо так, над своїм подвір'ям, або написи БНР. Це теж, кажуть,
спрацьовує. Принаймні, якщо у вас там не розквартировані російські окупанти, військові, у мешканців Білгородської області, Шебекінського округу, Грайворона там чи інших, скажімо так, прикордонних, прилеглих до кордону населених пунктів, якщо у вас там немає російських окупантів в будинку, в ваших помешканнях, то от такі написи, банери кажуть, що рятують від прильотів різноманітних безпілотників, дронів. Ці дрони прилітають лише туди, де є російська окупація, де є російські окупанти. От по них, по цих окупантах, власне, і прилітає. Мирних мешканців такі удари, звичайно, не стосуються. Ну, а майно – це майно, воно в ході бойових дій, звичайно, буває таке пошкоджене. Отже, далі поговоримо, власне, про реакцію світу на удар по Охматдиту, зокрема, в контексті саміту НАТО, який стартує у Вашингтоні, який починається в Вашингтоні. Серед різноманітних заяв і реакцій маємо і реакцію генсека НАТО Єнса Столтенберга, який засудив масовану ракетну атаку Росії на Україну. Столтенберг, який вже, відповідно, покидає цей пост, замість нього вже буквально буде представлений от сьогодні, напевно, Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, який замінить Єнса Столтенберга на посаді генсека НАТО. І от, власне, зараз фактично свою звітну таку конференцію, такий саміт відбуває чинний генсек Альянсу. Він прибув уже до Пентагону, зустрівся там у Вашингтоні з очільником Міністерства оборони Шалойдом Остіном і виступив напередодні саміту НАТО, який починається сьогодні, відбуватиметься до 12 липня, триватиме у Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів. У цій заяві Столтенберг якраз і сконцентрувався, зокрема, і на терористичних ударах Росії по Україні. Росія продовжує свою жорстоку війну, заявив Єнс Столтенберг. Лише сьогодні ми стали свідками жахливих ракетних атак на українські міста, в результаті яких загинули невинні цивільні люди, в тому числі і діти. Я засуджую ці жахливі атаки, заявив генсек НАТО і додав, що Росія має розуміти, що вони не зможуть нас перечекати, їм доведеться сісти за стіл переговорів, прийняти ті рішення, в яких Україна отримає гору як суверенна незалежна держава. Є також у нас реакція і Джозефа Байдена, президента США, на те, що вчора відбулося в Києві, з'явилося коротке повідомлення на сайті Білого Дому. Попередня перша реакція президента США і Білого Дому на ракетний удар по Україні. І в тексті, який там опублікований, йдеться, зокрема, про зустріч із президентом Зеленським. Президент Байден заявив, що цього тижня він вітатиме президента Зеленського і лідерів НАТО у Вашингтоні, округ Колумбія. Я зустрінусь з президентом Зеленським, щоб чітко заявити про нашу непохитну підтримку України. Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста і цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати стоять із народом України. Отже, анонс щодо посилення ППО української системи ППО протиповітряної оборони і також анонс зустрічі з президентом Зеленським. Зрештою, посилення ППО від цього саміту НАТО ми очікували, але чи буде щось більше, вже зважаючи на те, що російський терор посилюється і росіяни прямо і неприховано б'ють навіть по дитячих лікарнях у центрі української столиці. От про те, чого очікувати від саміту НАТО, від зустрічі Байдена з Зеленським, за кілька миттєвостей продовжимо цю розмову із гостем нашого ефіру. І до нашого етеру приєднується Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, радий вас бачити, вітати в нашому етері. Доброго ранку, слава Україні! Героям слава, пане Андрій. У нас вчора непростий день був, і сьогодні, власне, вже усвідомлюючи усі наслідки російського обстрілу Києва, Кривого Рогу, розуміємо, що потрібно реагувати на цей російський терор якомога рішучіше. Все це відбулося вчора напередодні відкриття саміту НАТО в Вашингтоні. І перше моє питання до вас. На вашу думку, чи це випадково, що Путін обрав саме цей день для того, аби обстріляти дитячу лікарню, пологові будинки, житлові будинки в Києві і вбити десятки людей в Україні своїми ракетами?
Ні, це військовий злочин проти людяності, який порушує всі канони війни, норми і традиції війни, і порушує міжнародне право, Женевську конвенцію, згідно яких не можна обстрілювати і лікарні, шпиталі і тим більше дитячі заклади. Він Путін діє, як він діє в Сирії, починаючи з 2015 року, знищуючи лікарні, свідомо вибираючи ці цілі і спеціально вражаючи їх найболючіше, знаючи, що там знаходяться дитячі лікарні Ахмадит і інші цивільні об'єкти в Дніпрі, в Кривому Розі, Покровську. Це його сигнал, це його меседж Кремля Вашингтону, що ви там збираєтеся в саміті НАТО, що хочете, вирішуйте, там відзначайте свої ювілеї, ми вас не боїмося, ми будемо діяти так, як ми вважаємо за потрібно, так, як ми хочемо, і будемо гнути весь світ, і будемо нав'язувати свою позицію, і ваша точка зору нас не лякає, не цікавить, і ми не збираємося навіть на неї звертати увагу. І Україна – це наша територія, ми не допустимо вступу України в НАТО. Оце, от, умовно кажучи, такий сигнал показати НАТО напередодні, за день до його саміту, позицію Кремля. Стосовно самого саміту, то я хочу сказати, що це нашим телеглядачам, що це ювілейний присвячений 75-й річниці утворення НАТО, його приймає президент Байден. Байден, який зараз знаходиться не в самій найкращій ситуації після своїх дебатів, він хотів перетворити свій ювілейний саміт НАТО в свій передвиборчий тріумф. Він хоче відсвяткувати цей саміт так, щоб показати нації американців своїм виборцям, що за нього треба голосувати, що він світовий лідер, що він контролює всю ситуацію, що він створив коаліцію сил навколо НАТО на підтримку України, що вони супердержава, що вони розвиваються, у них все добре. І він не хоче бачити на цьому саміті ніяких негативів, він хоче, щоб все прийшло, тим більше, знову ж таки, після дебатів невдало, щоб все було дуже ідеально. На саміті Україні буде, якщо витягти за рамки вступ України в НАТО і запрошення в НАТО то, чого не буде точно на цьому саміті і на наступному, як мінімум, в Гаазі, то все решта рішення, які готуються для України, все, що хочуть надати Україні, чим хочуть допомогти Україні, ті угоди, які хочуть підписати, в принципі, вони несуть дуже позитивний меседж, вони дуже позитивні, вони вкрай необхідні в Україні. Це і посилення ППО і протиракетної оборони, що вже зараз відбувається. Це і фінансування забезпечено мінімум на 25 рік 40 мільярдів євро або 43 мільярда доларів, що повністю дозволить Україні забезпечити її обороноздатність і гарантовано пройти 25-й рік без будь-яких ускладнень, незважаючи на те, навіть що в Сполучених Штатах Америки гіпотетично, можливо, може прийти інший президент Трамп, який повністю закриє і припинить будь-яке фінансування і озброєння України. Те, що про що він вже сказав купу разів. Далі Україну будуть навчати, це місія НАТО, яка буде далі продовжувати навчання українських військ. Далі вони... У НАТО свої ще є питання, вони хочуть, ви знаєте, напевно, створити нові 30, від 35 до 50 бригад в НАТО на східному кордоні, умовно кажучи, для захисту від Росії. Не батальйонів, я підкреслюю, а бригад. А кожна бригада мінімум 3 тисячі, а 3 тисячі на 35 по самій мінімальній шкалі від 3 до 7 тисяч кількості військових в одній бригаді, це від 100 до 350 тисяч. Ну, я не думаю, що йде мова за 350 тисяч, швидше всього робоча цифра, поки що в межах 100 тисяч. Загалом, здається, ніби багато 35 бригад, але на 32 країни, ну не всі вони мають свої армії, і не кожна може створити бригаду, бо, скажімо, армія Люксембурга налічує в межах тисячі чоловік, там Естонія, всього на всього 2-3 тисячі. Але тим не менш, це реально 35 бригад до 50 створити. Вони бачать ті ризики, які несе Росія. Вони розуміють, що та кількість військових і той стан, який у них є, він незадовільний, треба збільшувати. Але тут є загроза для України. Ви знаєте, що Зеленський, президент України, 3 дні назад заявив, що в Україні не озброєні, ще залишаються знову сформовані 14 бригад, які не мають важкої зброї і іншої зброї.
і необхідна допомога від Рамштайна. А тут ще саме НАТО створює свої від 35 до 50 бригад, які також треба озброїти найсучаснішою зброєю, яка виготовляється в НАТО. І тут паралельні два процеси, які потребують, і нам і так не вистачає зброї навіть з тої військової допомоги США в 61 мільярд і 40 мільярдів, які цього року виділила Європа. А тут ще вони створюють свої. Оце все накладається. Ну, тим не менш, по Вашингтонському саміту Україна отримає максимально, що авіацію F-16 вже заявила Голландія, що після обстрілу Києва і інших міст Ахмадіту Україні терміново, як можна швидше, нададуть F-16. Треба сподіватися, що от зараз в ці дні саме відкриття саміту українське небо побачив в себе F-16. Та заява Кірбі, яка відбулася вчора, що Україна, що США за жодних обставин, навіть не зважаючи на обстріл Ахмадиту, не дозволить Україні, не буде міняти своє рішення, заборону щодо обстрілу понад 100 кілометрів вглиб Росії, що вони не дадуть такий дозвіл, це, можливо, носить характер такий утаємничення. Ніхто би і правильно роблять, що вони стверджують, що вони не дозволять нам стріляти на 300 кілометрів, бо це має бути в будь-якому випадку сюрпризом для Росії, і не можна допустити, щоб вони своїх аеродромів в радіусі 300 кілометрів прямо вже відвели літаки і далі продовжили нас бомбити, або було готові. Для них це має бути сюрприз. Тому НАТО принесе дуже багато сюрпризів позитивних для України, для самого НАТО, для колективної системи безпеки, для архітектури безпеки в усьому світі. І в даному плані жодних сенсацій, крім позитивних, про які ніхто не хоче говорити, не хоче завчасно оприлюднювати, вони будуть озвучені швидше всього безпосередньо від самого Байдена в особистій зустрічі з Зеленським. Там ви ще знаєте, що на саміт НАТО запрошується не тільки члени НАТО, но і партнери з 32 країн, в тому числі там буде відбуватися зустріч НАТО з індо-тихоокеанським регіоном по забезпеченню безпеки в Японії, Південної Кореї, Австралії, Нової Зеландії. Окреме засідання сесійне буде в НАТО. Тобто НАТО на сьогоднішній день виконує як мінімум дві великі функції, умовно кажучи, на два фронти. Один в євроатлантичному спектрі Європи, другий в індо-тихоокеанському регіоні землі, де забезпечує безпеку проти КНДР, проти Китаю і проти частково Ірану. От такі от, якщо дуже коротко, то такий от анонс подій, який відбудеться сьогодні. І сьогодні в 12-й ночі за київським часом Байден звернеться до американської нації, до всього світу з нагоди 75-ї річниці утворення НАТО, в тім числі ключове місце, в якій промові буде приділено Україні, безпеці України. Ви знаєте, що має на саміті НАТО бути ще підписана колективна угода між НАТО і Україною в сфері безпеки, так звані гарантії безпеки. Оце все, що має відбутися щонайменше на саміті НАТО протягом цих трьох днів. Доволі таки насичену програму ви нам описали. Ми дійсно чекаємо сьогодні виступу вже до кінця дня, до кінця доби президента Байдена, його промови. Нагадаю, що декількома днями раніше, вже після невдалих дебатів з Трампом, Байден в одному з інтерв'ю телеканалу ABC заявив, що саме він є тим лідером, який зупинив Путіна на його шляху до загарбання України і загрози для всього західного світу. Я зупинив Путіна, чи я є тим політиком, лідером, який зупинив Путіна, заявив про себе Байден, намагаючись, власне, утвердитись після от цього такого невдалого епізоду дебатів із Трампом. Вчора чимало українців у соцмережі Twitter позначали сторінку президента США і публікували кадри обстрілу Києва ракетами, коли дим підіймався над центральною частиною нашої столиці. Кадри Ахмадиту публікували і перепитували Байдена, мовляв, дійсно зупинили ви Путіна, пане президенте США? Дякували саркастично, мовляв, дякуємо, що Путіна зупинили. Ось дивіться результати і плоди вашої праці. Це сьогоднішня промова Байдена. Чи буде вона, на вашу думку, містити рефлексії на те, що відбулося в Києві днем раніше, скажімо так, учора відбулося? І чи справді Байден тепер має доводити не лише словами, але й справами, вже в ході цього саміту НАТО, що він таки Путіна спроможний зупинити?
Ну, я би хотів так само відповісти на цю заяву Байдена. При всій повазі і подяці Байдену за ту місію, яку він виконав по підтримці і допомозі безмежної України, і безумовно Україна йому, український народ, вдячний, ну єдиний, хто зупинив Путіна, я при всій повазі знову ж таки до США і Байдена, я вважаю, що це зупинив героїзм і мужність українського народу. Саме ми зупинили, наша українська нація зупинила Путіна, а при допомозі США і союзників, які Байдену вдалося сцементувати, створити, умовно кажучи, коаліцію сил союзників Рамштайна по підтримці і допомозі в Україні. Но Байден сам сказав, я ні одного солдата США не дам воювати на Україні, в Україні. І тому казати, що він зупинив, трошки для політика, який балотується, якому потрібно будь-який позитив, він може це використати, але ми в Україні знаємо це трошки інакше. Чи буде щось потужне сказано в його промові? З одної сторони, і так, і ні. По-перше, як кандидат в президенти, він повинен показати свою президент США, я вибачаюсь, кандидат в президенти США, якого має бути з'їзд, на якому остаточно має бути вирішена його доля, бо сьогодні всі його прихильники, союзники, демократи намагаються переконати його і його сім'ю, щоб він все ж таки знявся і до з'їзду висунуло нову кандидатуру. Інше, він заявляє, що він не буде зніматися, нема такої підстави, щоб зніматись, то він хоче зробити потужну, з одного боку, промову максимальну, в тім числі, якщо хочете, десь частково і трошки агресивна, наполегливо така, щоб переконати всіх своїх ворогів і союзників, в тім числі, що він спроможний ще наступні 4 роки керувати. З іншого боку, він, як відповідальний політик, як лідер США, він не хоче за жодних обставин ескалації з Росії, він не хоче ескалації з Китаєм, він не хоче ескалації з КНДР і Іраном. Йому не потрібно до 5 листопада жодних сюрпризів під час його майбутньої виборчої кампанії, і він не хоче загострити ситуацію, тому тим не менш будуть внесені зміни, які не можуть радикалізувати сьогоднішню політичну тло. Навпаки, він буде все робити, що США є гарантом стабільності і спокою, і в світі нічого не появиться, поки він є президентом США, і поки він балотується в президенти США, щоб стати наступним, щоб далі продовжити цю політику. З одного боку, це в національних інтересах США, но воно мало задовільняє Україну, бо нам потрібно саме радикалізм. США нам потрібно дати, щоб США розв'язало українським збройним силам руки, щоб ми не воювали з Росією зв'язаними руками, щоб ми не могли далі вислуховувати ті претензії НАТО, що не можна стріляти понад 100 кілометрів американської і натівської дальнобойною ракетами і бомбами, і що ми не маємо права використовувати по території Росії F-16, які нам надає Захід. Нам потрібен радикалізм Байдена. На жаль, я маю стриманий оптимізм в даному питанні, тому що Байден, знову ж таки, хоче стабільності в усьому світі, йому зараз не вигідно під час виборчої кампанії жодного загострення і жодної ескалації. А це не діє на користь Україні. От тут така вилка. Що ж, стриманий оптимізм – це все ж таки оптимізм. Пане Юрію, дякую вам за сьогоднішню розмову, за те, що анонсували нам фактично саміт НАТО, який починається сьогодні. Будемо за цією подією пильно стежити. Юрій Романюк з нами був на зв'язку. Дорогі друзі, власне, попереду у нас 9-та на годиннику і загальнонаціональна хвилина мовчання. Я лише коротко заанонсую, що в наступну ефірну годину, після короткої перерви, ми поговоримо про візит прем'єр-міністра Індії до Путіна. Фактично, в Кремлі, в Новоогарьово, насправді, якщо бути точним, чому Індія, власне, з Росією зараз контактує після таких страхітливих подій, що там Орбан написав у своєму листі до Європейського Союзу за підсумками зустрічей з Путіним і Сі Цзіньпінем. Поговоримо обов'язково також про угоду України і Польщі безпекову і про, власне, спробу Польщі нам допомогти, а саме зараз фактично визріває цей механізм спільного збиття російських ракет в українському повітряному просторі з залученням польських систем ППО, авіації і так далі. Як це буде працювати, вже з експертами в нашому ефірі будемо говорити. Попереду у нас загальнонаціональна хвилина мовчання, але перш ніж піти, ну, власне кажучи, на цю паузу і вшанувати пам'ять наших полеглих героїв та героїнь, я хотів би, аби ми подивилися фрагмент сюжету, опублікованого Головним управлінням розвідки Міноборони України. У цьому сюжеті йдеться про нашого загиблого героя,
31 травня у Часовому Яру у ході боїв, власне, витягуючи з-під обстрілу наших бійців інтернаціонального легіону, загинув один із видатних наших захисників, гурівців, спортсмен, спецпризначенець Гурмо Володимир Камаз-Яворський. І, власне, в ГУР стверджують, що будуть представляти полеглого нашого захисника до найвищого звання, до звання Героя України, власне, за його бойовий шлях і, зокрема, за епізоди боїв в обороні Часового Яру. Володимир Яворський з позивним Камаз був спортсменом, спецпризначенцем, був регбістом клубу «Антарес» у Києві. От фрагмент сюжету, який в ГУР зняли, опублікували в пам'ять про Володимира Яворського, прошу переглянути. Ну а далі хвилина мовчання.